тебя, блядь. Потерял кухню. Переехал. На дом. Полетел. Барзая чунька была. Долго. О том, что набираются добровольцы, так сказать, а потом его там подделали, в общем, хозяин сделал. Куда ты хоть снимай, если не секрет? Они, они заправляться поехали, я просто не видал, выехали они. Все, друзья, счастливо! Принимаю! Майже целый день обстрел. С градів, мінометів, градів, САУ, все, что могло было. Очевидно, били по 93-й, але недольоти попадали в нас. Тому зруйнували нам базу. Виглядає на те, що почалися серйозні дії. З боку армії і з їхньої сторони вона ініційована була. Перемир'я як такого не було взагалі, якщо так. Але перемир'я припинили, звичайно, вони. Вони почали обстріли. Почали обстріли і, зрештою, вони їх не припиняли, але розпочали обстріли і тим самим і розпочали кінець перемир'я. Війна йде повним ходом, а пісок толком нету почти, їх вже розбили. Тому що обстріли починаються з 5 утра і закінчуються 5 утром. Перериви час-два.